Колишній генеральний директор Google Ерік Шмідт назвав себе ліцензованим торговцем зброєю, бо хоче допомогти Україні отримати доступ до штучного інтелекту, який міг би стати в нагоді у боротьбі з рефією. Про це пише Business Insider. За даними видання, бізнесмен працює над створенням компанії, яка вироблятиме БПЛА і штучним інтелектом для роботизованих воїнів. За словами Шмідта, на таке рішення вплинула російська агресія. Адже його шокувало те, що як росіяни використовують танки для знищення багатоповерхівок з маленькими бабусями і дітьми. Таким чином, потреба в наземних боях з танками та іншою артилерією може бути усунута. Він додав, що за підтримки урядів безпілотники відправляться прямо в Україну та веститимуть війну. Ну.